Это база, на которой стояли российские военные. Здесь все сожжено, это они жгли тела. Какие-то тела, неизвестно чьи, военных, пленных, гражданских. А ви як взагалі знайшли цих людей? Це була їхня база? Це ми вже недавно знайшли. Ми місний, ми тут весь час знаходились. Ми тут були шерстили їх під носом і все добували самі. Ясно. А вони тут стояли, це їхня база була? Так, вони сюди зайшли, вони ще в Орзель не заходили, вони сюди 85 єдиниць техніки зайшли. Ага. База у них була дурдом. І дурдом, база і окопане все поле. Да, да. А це тобто один тут? Двоє. Там двоє хлопців. Я не бачу. Побачу. Тут один так лежить, один другий так, да? Так, ми дивимося. Це обгорілі трупи, яких обклали кабелями. Ми бачимо, що кабеля згоріли, залишилося тільки металеве. Це два тіла. Видите, здесь кабель обгорів, згорівший. Їх положили цим кабелем, подожгли, щоб уничтожити тіла. А тела, естественно, опознать невозможно. Нельзя сказать, кто это. Непонятно совершенно. Вот только зубы видны у человека. Это очередные какие-то, видимо, несчастные люди, пропавшие без вести гражданские. Хотя, может быть, и военные. Здесь ничего невозможно сказать. Видимо, только какая-то экспертиза ДНК, может быть, что-то когда-то установит.